Такі моменти, ну, думок немає, думки всі потім. Такі моменти, ну, як на футболі, наприклад. Ну, просто граєш, просто робиш те, чому вчили. Головним для чоловіка було забезпечити безпечне перебування для дружини та дітей. Опісля пішов до військкомату та поповнив лави 711-го полку Державної спеціальної служби транспорту. Чоловік на фронті виконував особливі завдання з розвідки, зокрема визначення місця розташування зброї противника. Так вийшло, то я не можу сказати, що це був якийсь план. Війна як великий буревій. Підхоплює нас і змінює наші долі. Зона бойових дій почала це в Києві. Якраз Ірпінь-Буча почала зміщуватись нижче-нижче до нас. І я прийняв рішення вивезти родину. В безпечне місце виїхали. Дружина, двоє дітей маленьких. І одразу воєнкомат. Призвали мене до Держспецтрансслужби. Це такий підрозділ Міністерства оборони. Спецтрансслужба виконує надважливі завдання. Наприклад, коли було розмінування Ірпіні Бучу, це мостів, переправ, це саме ця служба займалася. Служба почалася одразу. Олександр став штурмовиком. Це не просто сидіння в окопах, це робота на звільнення території. І наші хлопці там вправно працюють. А я виконував функції діловода в штурмовій роті. До цього у мене були завдання з розвідки. І треба було встановлювати стан певних об'єктів, стан певної техніки в зоні бойових дій. Чоловік розповідає, на фронті головне зібратися, адже кожна хвилина слабкості може вартувати не одне життя. У нас були тренування у штурмовій роті, де нам розповідали, як там вести переміщення, наприклад. Ну, у мене була одна ситуація, мені треба було зробити фіксацію одного стратегічного об'єкту, від якого залежала багато фігур. От, і я приїжджаю туди, все тихо, все спокійно, і починається мінометний артилерійський обстріл. Тобто, і в цей момент вже розумієш, що від точки до точки пересуваєшся швидкими перебіжками, розумієш, як вибрати орієнтир, от, тому що завдання треба виконати, його виконуєш, під обстрілами там все. Сиплеться. Олександр зізнається, головним натхненням на фронті для нього були побратими. Чоловіки та жінки, які без краплі сумніву та страху захищали своє – батьківщину. Військовий – це особлива каста, особлива ментальність, це особливі люди. Зараз ми всі військові, але професійні військові, які присвячують цьому все життя – це не кожен витримує. Не завжди у пам'ять Олександра закарбувалися й хвилини смутку та жалю. Каже, важко втрачати кожного та кожну. Та навіть на останньому подиху є те, що відрізняє українських захисників та окупантів. Одного разу ми приїхали до моргу, щоб забрати, пізнати нашого побратима. Там знаходяться не лише наші хлопці, а й вороги. Їх збирають, їх тіла збирають для того, щоб потім міняти на наших хлопців. Коли вони всі лежать на землі, ну, різниці немає, що наші, що їхні, розуміють, що все це люди, які хотіли жити, можливо, якісь у них є помилки, вони чогось не усвідомлюють. Але коли дивишся на наших хлопців, ну, дійсно відчуття, що це якісь святі люди. Тому що вороги виглядали неприємно, а наші хлопці навіть із простріленими головами виглядали усміхненими. Тому що навіть в момент смерті вони знали, що вони захищають свої сім'ї і нашу країну, і тому вираз обличчя у них навіть в момент смерті зберігся. Захисник бачить своє майбутнє та власної родини лише в Україні. Впевнений, що після перемоги нас чекає розквіт, як держави, так і народу. Зізнається, що хоче побачити наші кращі дні, адже бачив найгірші. І ми плануємо лишити жити в Україні, тому що є віра
що наша перемога, вона дозволить розвинути нашу країну на краще змінити. Ну, ми розуміємо, що ця війна сталася через системні проблеми, які в нас були. Після перемоги Україна стане, як і азіатські тигри. Хочеться бути тут, це бачити і цим насолоджуватись. Зараз військовослужбовець перебуває на відновленні. Тепер його завдання – передати бойовий досвід своїм побратимам. Олександр впевнений, що скоро ми почуємо такі омріяні слова для кожного українця. Перемога.